Казали не пускати руки. Він з посмішкою каже, що раніше був правшею, а сьогодні призвичаєвся і може лівою рукою або за підтримки протезу тримати паяльник і складати з деталей дрони, які так необхідні на передовій для захисту наших військових. Його війна розпочалася 25 лютого 2022 року. Жмеринчанин В'ячеслав Стражець, за плечима якого не було ні військової підготовки, ні армійської служби, на другий день повномасштабного вторгнення пішов до військкомату, щоб захистити рідну державу від ворога. Його позиція була чіткою. Якщо ми їх не зупинимо десь там на Донбасі, ми будемо оборонятися вже під Львовом. Спочатку Жмеринська рота охорони, а далі 38-й окремий стрілецький батальйон «Ангели Вінниччини», які вже в квітні були на позиціях в Авдіївці Донецької області. Саме там і отримав поранення, і втратив кінцівку, але не втратив віри. Своє бажання допомагати військовим і підтримувати державу та свою сім'ю В'ячеслав втілив у корисному і такому необхідному сьогодні ремеслі. Ветеран війни у свої 38 років виготовляє дрони, які допомагають наближати перемогу. Отримав важке поранення в минулому році. Після поранення мав довге лікування і мав дуже багато часу для роздумів. Чим я можу займатися, розуміючи тим, що я вже не зможу воювати, але хотів бути корисним і Україні, і розуміючи, що треба кормити сім'ю, дітей ставити на ноги, і шукав собі справу. Після операції одразу в мене була думка відкрити справу з виробництва саперних лопаток, бо мені так її не вистачало тоді, коли я на позиціях. Але під час лікування почав вивчати тему, пов'язану з технологіями війни, попав на курси від Марії Берлінської на сайті Прометеус технології війни. І там перший раз познайомився з дронами. Вони мене зацікавили, що вони такі прості в будові, не потрібно небагато часу, щоб їх вивчити, налаштувати і почати збірку. Ще мене також зацікавило, що вони як конструктор. Тобто я зможу з цих дронів використовувати їх як і розвідники, як і ті, що винесуть корисні подарунки. Десь приблизно вже місяців 9 назад я закінчив всілякі курси, які можливо, тільки сертифікати є кучу, і відкрив власну справу з виробництва даних безпілотних літальних апаратів коптерного типу, тобто FPV-дронів. Це технології майбутнього, що зараз дрон виконує ті завдання, де людям надскладно, небезпечно робити ці завдання. Вони бережуть, в прямому смислі дрони, бережуть наше життя. Наші території заміновані ще найбільше у світі, тобто і після війни їм буде робота. За фахом В'ячеслав інженер. Фізика, комп'ютерні і технічні науки ще зі школи приваблювали нашого захисника. З посмішкою згадує, як вигравав перші місця на олімпіадах з фізики, а далі пов'язав своє життя з технікою. Сьогодні він навіть із заплющеними очима може розповісти про кожну деталь дрона і його технічні характеристики. Даний дрон – це дрон, який несе корисне навантаження 1,5 кілограма. Тривалістю 8-10 хвилин, дивлячись на те, як пілот буде керувати дрон. Сильно йому газу давати або менше давати газу. Так, якщо ми порахуємо середня швидкість навантаження 50 км на годину, 10 хвилин – це виходить 8 кілометрів. Тобто він може полетіти 8 кілометрів і понесе подарунок туди, куди потрібно. Але також треба, щоб були гарні умови, видимість антен виносних для дрона та також дрону. Через ретранслятори проводні або безпроводні. Також можна цей дрон підлаштувати і для скиду з поверненням назад. Акумулятори можна поставити на нього різної ємності. І треба знайти балансир. Чим більше акумулятор, тим менше корисне навантаження. Чим менше акумулятор, тим менше відстань, але більше корисне навантаження. У всьому допомагають та підтримують В'ячеслава дружина Тетяна і син Ілля. Вони знають секрети паяння і назви усіх запчастин дрона. А от найскладнішу частину – прошивання дрона спеціальними програмами – довіряють лише В'ячеславу. Ми розповідали, як у День міста В'ячеслав дав змогу жмеринчанам за донат на підтримку військових самостійно спробувати запустити дрон в небо. У віртуальних 3D-окулярах діти і дорослі мали змогу політати над містом і відчути себе справжніми пілотами. Одним із перших такий дрон придбав для військових секретар Жмеринської міської ради Вадим Кожуховський, який самостійно доставив пташку для наших захисників на передову. В'ячеслав акцентує, що завжди хотів відкрити власну справу і завдяки державній програмі Українського ветеранського фонду виграв грант на власну ідею. І сьогодні він офіційно підприємець, який сплачує податки і може надавати послуги.
Він планує працевлаштувати людей, які допомагатимуть у його ремеслі. Наразі запрошує у свою команду програміста. У 6-7 рук робота йтиме швидше, а один квадрокоптер можна зробити за 2-3 години. Головне, щоб усі деталі були в наявності. Так, основні частини дрона – це його рама, ось рама промені, рама сама, верхня кришка, моторно-винтова група, мотори, пропелери, польотний контролер, який складається з самого мозку, мікросхема, яка керує всіми процесами в дроні, регулятор швидкості обертів двигунів, до якого припаюються всі мотори. Потім йде у нас камера, яка передає картинку через польотний контролер на відеопередавач. Відеопередавач передає сигнал на антенну, і це йде картинка на окуляри. Керування дрона, також другий елемент – це приймач керування від пульта пілота. І антенна, яка приймає сигнали від пульта управління. І батарея. І це вся конструкція дрона. В'ячеслав готовий до співпраці з волонтерами, представниками влади та військовими. Він готовий допомагати, навчати і виготовляти дрони на замовлення. Головне лише, щоб пташка приносила користь і могла врятувати життя тих, хто обороняє землю, і тих, хто розміновує наші землі від окупанта. Український ветеранський фонд надав мені фінансову підтримку для відкриття власної справи з виробництва безпілотних літальних апаратів, завдяки якій я замовив, ще їде в дорозі, 3D-принтер, комп'ютер, очки для пілота, пульт для пілота, також комплектуючих на партію дронів, які вже замовлені, десь тиждень-два мають бути, і вже тоді запустимо серію, вже будемо тоді активно працювати з підрозділами, з різними фондами, з людьми, які хочуть купувати даний виріб. І будемо потроху налагодити свою справу.